32-річний британський скрипаль Бен Лі поки не може змагатися з сучасними цифровими музичними програмами, які можуть відтворювати мелодії з будь-якою швидкістю, проте зіграти повну версію польоту джмеля всього за 58 секунд – це справжній рекорд для людини. І Бену це під силу. Завдяки своїй віртуозності він набув статусу найбільш швидкої людини серед тих, хто нині живе на планеті. Молодий музикант здатний брати до 15 нот за секунду і не збирається на цьому зупинятися. При такому шаленому ритмі здається, ніби його пальці наділені швидкістю вітру і створюється ілюзія того, що він перебирає ними в абсолютній невагомості. Бен здобув популярність, беручи участь в одному з випусків шоу «Протистояння суперлюдей». Разом з іншими учасниками він пройшов серію наукових тестів, де вчені вимірювали активність мозку під час виконання завдань. Завдяки цим дослідженням сотень віртуозів був обраний саме Бен Лі як найшвидша людина у світі. Його найближчими суперниками були чемпіон з автоперегонів Фрод Йоханнес, який керує автомобілем на швидкості 170 км за годину без допомоги штурмана, і Джеррі Мікулик, який вистрілює 8 куль по 4 цілях за 1,6 секунд. Щоб досягти такої швидкості, потрібні були десятки тисяч годин тренувань, і у цьому велику роль зіграли батьки хлопця, які змушували грати його. Про це розповів Бен Лі, який вперше взяв у руки смичок у 5-річному віці.